Чи варто українцям побоюватися, що крім нестачі електрики, в країні бракуватиме ще й газу? Чи готуватися до графіків подачі газу? Наскільки серйозні наслідки ворожих обстрілів газової інфраструктури? Про це моя колега Анастасія Даугли розпитала голову управління НАК «Нафтогаз України» Олексія Чернишова. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю, пані Анастасія. Дуже радий знов з вами зустрітися. Зараз актуальна тема наразі в країні – це знеструмлення об'єктів енергетики через підступні обстріли ворога. І через це країна ввела графіки аварійних відключень і знеструмлень. І, відверто кажучи, ті люди, у яких тільки електричні вдома прилади, вони починають вже заздрити тим, у кого є газ. Принаймні, у тих людей є гаряча їжа вдома і гаряча вода. У зв'язку з цим питання до вас, як до голови НАК «Нафтогазу». Чи не слід нам перейматися тим, що газу в країні може теж бракуватиме, так як і електрики? В першу чергу хочу і маю заспокоїти українців, газу вистачить. Група «Нафтогаз» значним чином збільшує, постійно збільшує видобуток. Ми маємо дуже якісні плани на цей рік. Вже виконання їх передбачає саме те, що об'єми будуть достатніми для того, щоб забезпечити не тільки споживання українцями, а також забезпечити ті додаткові потреби, які можуть сформуватися за рахунок додаткової генерації електроенергії саме з використанням природного газу. Ми маємо бути до цього готові, тому що розробляються певні проєкти когенераційних установок і інші професійні речі, які дозволять збільшити генерацію електроенергії під час тих вже подій, які відбулися з основною генерацією. Але ж ворог обстрілює не тільки об'єкти енергетики, а й газову інфраструктуру також. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз сказати, скільки втратила газова сфера України через війну? І що для цього робиться, для того, щоб відновити? Чи вдається вам вчасно відновлювати те, що ви втрачаєте через напад ворога? Так, ми маємо визнати, що, на жаль, об'єкти групи «Нафтогаз» перебувають під постійними обстрілами і маємо розділити це на певні групи. Перша група – це об'єкти так званого розподілу газу, це облгази, міськгази, саме в тих регіонах, які перебувають на прифронтовій лінії. Я пишаюсь і дякую нашим працівникам, які кожного дня разом з комунальниками вони ладнають ці всі речі, перебуваючи під постійними обстрілами, ризикуючи власним здоров'ям і подекуди власним життям. Другий напрям – це зберігання газу. Ми пам'ятаємо, що Україна є власником найбільшого підземного газового сховища в Європі. І це наш дуже потужний актив, тому він також перебуває під дуже регулярною увагою і обстрілами. Ми захищаємось, ми робимо все, що можливо в цьому відношенні, формуємо відповідні запаси обладнання для того, щоб впевнено пройти наступний опалювальний сезон. Ми зробимо для цього все, і я ще раз хочу заспокоїти українців. У нас вистачить газу, у нас вистачить власного українського газу. Ми маємо розраховувати на себе, як країна, яка спромоглася навіть під час війни стати енергонезалежною в частині газового видобутку і споживання. Це дуже важливий історичний факт. І я радий, що ми впевнено рухаємось вперед в цьому відношенні. Я чула ваш вислів, що газ і нафта сьогодні – це теж зброя країни. І от енергетики, ваші колеги, зараз кажуть, звертаючись до населення, економте електрику, будь ласка, допомагайте енергетиці, не споживайте зайвий раз, особливо ввечері, у пікові часи навантажень, вимикайте там зайві прилади. Чи газовики кажуть щось таке, чи треба людям економити газ, чи якось допомагати таким чином зберігати енергетичну незалежність України?
У вас зараз дуже круте питання, як сьогодні сказали, супер питання, яке ви ставите. По-перше, маємо визнати, що всі види енергії, вони важливі. І це стосується як газу, так і електричної енергії, і інших джерел. Ми бачимо, як українці ставляться до оплати комунальних рахунків. Ми є свідками того, що за минулий опалювальний сезон українці сплатили більше, аніж 90% рахунків за газ. Це дуже важливо, ми це дуже цінуємо, і я принагідно дякую всім українцям, які це роблять. Також «Нафтогаз» тримає так звану соціальну ціну на газ і продовжує це робити, і гарантує це і на наступний опалювальний сезон 24-25. Це також важливо і для того, щоб втримати певну ліквідність і певну спроможність ще збільшувати видобуток газу, безумовно, дисципліна в оплатах, вона важлива. Тому ми бачимо і дякуємо українцям, які це вже зробили, які скорочують споживання. І я закликаю тих, хто цього ще не зробив, подивитися на ті можливості і перегляд концепції свого споживання електричної енергії, щоденного споживання, і які зміни вони можуть собі дозволити. Безумовно, ми не говоримо про відмову, ми говоримо про дбайливе і ефективне використання електричної енергії і газу. Скажіть, будь ласка, чи може зараз «Нафтогаз» гарантувати, хоча під час війни я не знаю, що можна гарантувати, але тим не менш, гарантувати постачання газу у прифронтові регіони? Ті, хто під обстрілами постійно, там Сумщина, Запоріжжя, Харківщина, ваша рідна. Сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб владнати і зробити перебої якомога короткими. Вони відбуваються, тому що ворог постійно обстрілює ці регіони, і система, інфраструктура газорозподілу, вона безумовно страждає. Але ще раз я хочу підкреслити, неймовірними зусиллями підприємств газорозподільчих мереж України, які є частиною групи «Нафтогаз», нам це вдається. Я вважаю, що постачання газу в цілому є стабільне, і «Нафтогаз» гарантує продовження цієї моделі. Я знаю, що «Нафтогаз» допомагає особливо ураженим регіонам, наприклад, дизельними генераторами. І нещодавно була відправлена група таких дизель-генераторів саме на Харківщину. На які об'єкти, тобто кому в першу чергу ви віддаєте перевагу, щоб допомогти? Ми цілком усвідомлюємо, що в цей час Україна має бути об'єднана, і ми маємо робити все можливе для того, щоб підтримати один одного. Те, що стосується програми, яку ми разом зініціювали з волонтерським рухом «Добробат», ми відправили дизель-генератори, які будуть використані в декількох лікарнях Харкова та області. Також ми маємо підтримати стале електропостачання, яке забезпечує стільниковий зв'язок в регіоні, і інші речі, які можуть допомогти. І я впевнений, що це не останнє, що ми зробимо для таких регіонів. Нещодавно група «Нафтогаз» оприлюднила фінансові показники за минулий рік. І, відверто кажучи, «Нафтогаз» завжди показував збитки, незважаючи на те, що це там найбільша компанія України, тим не менш вона була постійно, хронічно збиткова і дотаційна. 23-го року був звіт про те, що компанія є нарешті з прибутком. З яким прибутком і яким чином вдалося цього досягти в умовах війни? Так, за минулий рік група «Нафтогаз» задекларувала прибуток у розмірі 23 мільярди гривень. Це багато це чи мало. Наприклад, в 2022 році цей показник складав мінус 80 мільярдів. Тобто зміна вона склала приблизно плюс 100 мільярдів. Я вважаю, що багато років «Нафтогаз» сприймався і певною мірою був політичним інструментом чи компанією, яка обслуговувала політичні інтереси. На сьогоднішній день «Нафтогаз» суттєво просунувся як компанія, яка є прикладом корпоративного управління. На підприємстві працює незалежна наглядова рада, яка складається з відомих незалежних експертів.
Це дає свій результат. Підприємство і група компаній зорієнтована на показниках покращення бізнесу і сталого постачання ресурсу нашим споживачам. Наостанок питання вже не про «Нафтогаз», а про вас особисто. Ви, як представник нової генерації управлінців нового типу, які прийшли з успішного бізнесу і зараз ефективно показуєте результати в державному підприємстві. Чимало українців зараз втомлені і фізично, і емоційно. Всіх виснажує вже третій рік війни. Ви випромінюєте впевненість. Яким чином вам це вдається? Де власні джерела вашої стійкості, де джерела вашої непохитної віри в майбутнє і в перемогу? Безумовно, всі ми люди, і ми маємо відчувати різні емоції. Цілком зрозуміло, що українці, перебуваючи в стані війни, повномасштабного вторгнення, протягом більше ніж 2 роки поспіль, вони мають десь черпати цю енергію. І я вважаю, що особисто я вірю, і я вважаю, що віра в перемогу України і в сталий мир є тим, що надає величезну енергію. У нас є цей історичний шанс. Я вважаю, що Україна вже показала фантастичний результат. Ми розвиваємось як нація, як держава, ми стали сильнішими і маємо довести цей шлях до кінця. Будемо сподіватися, що цей шлях не такий довгий. Сподіваємось. Найскорішу перемогу віримо. Абсолютно. І наближаємо її. Абсолютно. Спасибі вам за інтерв'ю. Дякую вам.